Знайомтеся молоді художники Маргарита Журунова та Богдан Локатир. Маргарита родом з Вінниці, Богдан зі Львова. Кажуть, вирішили працювати разом, бо мають схожі ідеї та погляди на творчий процес. Ми разом вчимось, і в нас досить непогано співпадають ідеї. Тобто нас цікавить те саме, захоплення від природи. Ми разом ходимо в гори і так далі, їздимо в різні такі місця, які нас надихають. Тож зі спільними проектами вже брали участь у кількох фестивалях, а виставку «Невидимий сад» вже встигли показати у Вінниці. В Маргаритиних роботах можна бачити захоплення від природи, від рослин. І так само в мене можна побачити захоплення від фактур. Тобто невидимий – це насправді те, що ти бачиш завжди, просто ти на нього вже не звертаєш увагу. От в моїх роботах фактури дерева і картону, наприклад, те, що ти бачиш зазвичай кожен день, але не вкладаєш в нього якусь красу. У Хмельницькому художньому музеї запевняють, запросили молодих художників до нашого міста, бо ті мають своє нове та особливе бачення естампної графіки. А їх «Невидимий сад» – це 45 робіт у різних техніках гравюри. Назва «Невидимий сад» взагалі це продиктовано основною технікою цієї виставки – це сліпе тиснення друкованої форми без кольору. Це була така гра з папером, з фактурою, показати якусь особливу тонкість паперу, не зважаючи на колір, на тон. Діятиме виставка до 3 лютого у галереї на Проскурівській.